Чергова партія машин. Сьогодні це 14 пікапів, абсолютно новеньких, свіженьких, тільки привезли. В рамках проєкту «100 авто для перемоги» реалізується STEM Foundation, об'єднана з Фондом національного добробуту Криму. Машини абсолютно нові, повністю готові для того, щоб вирушати в шлях та працювати на користь для України. Хлопці вже чекають, там частина машин йде на підрозділ на бригаду Карадах, також інші машини по іншим підрозділам. Всі хлопці вже на зв'язку, чекають ці машини. Отже, сьогодні ми передаємо перші автівки для нашої Нацгвардії, для бригади Карадах. Для нас це дуже символічно, тому що ми з Криму, і Карадах – це одна із гор Криму. І отже, для нас ми мріємо о тому, що ці автівки їхали по дорогам Криму вже незабаром. Це автівки, це Peugeot Landtrek, це нові автівки, не вживані, вони пікапи, тобто вони оснащені усім необхідним для того, щоб ефективно хлопці виконували свою роботу. Сьогодні надійшла допомога від наших кримських татарських друзів, кримсько-татарських друзів. Дуже вдячні, це дуже значний вклад в нашу загальну справу, в нашу майбутню перемогу. Я думаю, на цих транспортних засобах будуть люди результативно переміщатися для того, щоб ефективно знищувати ворога на всій території України. Специфіка бригади і напрямок, вона зав'язана на те, щоб в найближчий час підняти стяг України над Кримом. Незабаром ми збираємося знов поїхати до Херсону, тому що до нас прийшли нові автівки, це джипи, і ми плануємо передати їх Херсонській ОВА.